Найактивнішим противник стає із настанням сутінок. Це вже типова тактика бойовиків. В штабі АТО зазначають, одним із найгарячіших напрямків на фронті залишається Маріупольський. І про ситуацію там більше розкажуть мої колеги. Селище Водяне під Маріуполем. Колись сіра зона, а тепер підконтрольна територія. Всюди залишки снарядів і мін. На території Водяного чи не на кожному кроці військові артефакти. Міномети б'ють по селищу постійно. Більше половини будинків пошкоджені, а то й знищені вщент. Б'ють по цьому населеному пункту. Як ви бачили, живих будинків майже не залишилося. Всі розбиті, як не осколками посічені, то пулями. А так... Кожний вечір це продовжено. Через літню спеку всюди сухості, які миттєво спалахує під час обстрілів. Бойовики цим користуються, стріляють запальними снарядами. А коли пожежа розгорається, гатять з кулеметів, не даючи українським військовим загасити полум'я. Виходить, привітають СПГ сюди і запалює площу. Ось все, весь садок, тобто тут жив, все вигоріло. До хати, бачимо, шифер теж. Димів вовремя тут потушили, прибігли, щоб не було возгорання далі. Отаку вони тактику приміняють. І поки тут тушать, вони накидають ще сюди з СПГ, крупнокаліберні пулемети сюди добивають з тих посадок. Ну, ведуть хаотичний вогонь, в рух когось попаде. Не дають тушити. У Водяному на сьогодні живе 11 людей, серед них і Зоя Краля. Жінка розводить кіз і вирощує городину. Так і виживає. До бойових дій вже майже звикла. Кожну ніч стріляють. Кожну ніч. Починають тут. От сьогодні 6 часов утра, як ось подоїла, начала, ну там стріляють. Так. Вечером ще жарко, в огород не вийдеш. Страшно? Ви знаєте... После того, как коз побили, когда рядом рвется, страшно, когда пули мимо летят. Жінка намагається зайвий раз не виходити на вулицю, а якщо й доводиться йти селищем, то лише перебіжками і що ближче до укриття. Анастасія Стервойт, Руслан Смещук, Вадим Ривун, Ігор Щепетов. Новини, телеканал Інтер.